Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. В ефірі програма «Це вас хвилює». Сьогодні ми будемо говорити в нашій студії зі шановною гостею, пані Ольгою Донченко, виконуючи обов'язки начальника управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Доброго дня, пані Ольго. Доброго дня. Я рада вітати вас в нашій студії. Одразу ж анонсую тему нашої сьогоднішньої бесіди. Ми будемо говорити про ті нововведення в системі державної реєстрації, які відбуваються, а також дамо відповіді на основні питання, які стосуються процедури реєстрації актів народження, шлюбу та інших актів цивільного стану. Ми працюємо у прямому ефірі і номер нашого телефону 76 92 42. Цей номер ви бачите на своїх екранах, час від часу він буде з'являтися, тож, будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання, якщо вони у вас будуть, до нашої гості. Отже, пані Ольго, сьогодні впроваджуються численні електронні онлайн-сервіси для реєстрації актів цивільного стану. Розкажіть, будь ласка, про те, як впроваджуються ці сервіси у Миколаївській області. Так, дійсно. Міністерство юстиції України йде до людей та стає їм все ближче та ближче і стає їм надійним помічником у вирішенні будь-яких життєвих ситуацій. До цих ситуацій ми можемо віднести ті пілотні проекти, які були запроваджені Міністерством юстиції України і до яких приєдналася в тому числі і Миколаївська область. По-перше, хочу зупинитися на такому онлайн-проєкті, як веб-портал у сфері подання державної реєстрації актів цивільного стану. До даного проєкту пілотного Миколаївська область приєдналася з 7 вересня минулого року. В даному проєкті беруть участь міський, заводський, центральний, корабельний та ленінський відділи державної реєстрації актів цивільного стану Миколаївського міського управління юстиції. Суть цього проєкту в тому, що громадяни можуть за допомогою онлайн-сервісу подати заяви на державну реєстрацію актів цивільного стану, зокрема, це державна реєстрація шлюбу, розірвання шлюбу, зміна імені, внесення змін до актових записів, поновлення та анулювання актових записів. Заява має бути подана з дотриманням вимог чинного законодавства, і до такої заяви обов'язково долучення документів в скан-копіях, а також підтвердження оплати послуги, адміністративної послуги за проведення державної реєстрації актів цивільного стану, яка встановлена декретом Кабінету міністрів. Після того, як громадяни подали таку заяву і така заява була прийнята та зареєстрована в органах державної реєстрації актів цивільного стану, протягом 3 робочих днів з дня надіслання заяви громадяни мають звернутися до відділу, до якого була надіслана заява, для того, щоб поставити власноручний підпис на цій заяві. У разі нез'явлення громадян в триденний строк така заява втрачає чинність. І починає розглядатися така заява, проходить реєстрацію і відраховується термін розгляду від дня підписання заявником у відділі. Це важливий момент. Я саме хотіла вас спитати, з якого ж моменту починається відлік встановленого терміну? Саме з дня підписання, а не з дня подання заяви так, в електронному вигляді. Так, саме так. Скажіть, будь ласка, на сьогодні наскільки популярний вже цей сервіс? Чи багато людей ним користуються? Чи, можливо, просто це поки таке нововведення, яке ще мало відоме нашим громадянам? Цей веб-портал на сьогоднішній день дійсно не дуже користується попитом громадян України, зокрема міста Миколаєва. Так, починаючи з вересня по сьогодні, скажімо так, послугами веб-порталу скористалися лише 16 громадян. Причому більшість, переважна більшість звернень стосувалася все ж таки отримання консультацій, попереднього запису на прийом до відділів РАЦ, а також з інших питань в цілому консультативного характеру. І лише одне звернення – це була дійсно подана заява на державну реєстрацію шлюбу до центрального відділу. В той же час ми бачимо, що така форма роботи, вона має ряд переваг. Так, вона має ряд переваг, але тут є і об'єктивні причини, чому громадяни не можуть скористатися послугами того веб-порталу. Ну, в більшості випадків це
відсутність належної технічної можливості у громадян. Адже відсутність сканерів. Відсутність сканерів. А бувають такі випадки, що і відсутність принтерів, а навіть і відсутність певних документів. Бо ну, так повелося ще традиційно, що ми завжди не звертаємо уваги на наявність всіх необхідних нам документів. І починаємо їх збирати лише тоді, коли це нам вже дуже-дуже потрібно. Але принаймні на цьому порталі можна отримати всю інформацію про той перелік документів, які необхідно буде подати для подання заяви. Так. І в будь-якому разі ті, хто матимуть таке бажання, зможуть скористатися і подати заяву на реєстрацію акту цивільного стану. Так, зможуть. І тим більше, що Головне територіальне управління юстиції, безпосередньо працівники відділів державної реєстрації актів цивільного стану проводять дуже широку правоосвітню роботу з цього питання, популяризують цю послугу цією метою і в приміщеннях органів державної реєстрації актів цивільного стану розміщаються певні інформаційні матеріали. На сайті Головного територіального управління юстиції громадяни можуть знайти відповідну інформацію з пошаговим розписом дій, яким чином можна скористатися цією послугою. Крім того, друкуються і статті в газетах, і під час виступів на підприємствах, установах, організаціях також дане питання розглядається, пропагандується. Ну, на сьогоднішній день не так багато часу насправді пройшло з моменту початку роботи в цьому напрямку, тому я думаю, що день таких звернень буде дедалі більше, тому що насправді це дуже економить час, коли можна без черги, без того, щоб з купою документів їхати до органів юстиції, все це подати в електронному вигляді. Насправді, ще одна дуже важлива тема, яку хотілося б висвітлити, це інноваційна система електронного апостилю, яку теж сьогодні впроваджує Міністерство юстиції, управління юстиції в цьому напрямку працює. Це величезний сектор, як на мене, тому що з апостилем так чи інакше багато громадян зустрічаються. Розкажіть, будь ласка, про впровадження цієї системи. Наприкінці жовтня 2015 року Кабінет міністрів України у ході засідання підтримав ініціативу Міністерства юстиції України, яка забезпечить в Україні запуск системи електронного апостилю. На сьогоднішній день електронний апостиль використовується в багатьох странах, в 23 странах, серед яких це США, Великобританія, Австрія, Латвія, Грузія, Молдова. Наприкінці прошлого року до системи електронного апостилю приєдналося і Міністерство юстиції України. Функції проставлення електронного апостилю в територіальних органах юстиції були надані безпосередньо відділом державної реєстрації актів цивільного стану. Наказом Міністерства юстиції було визначено коло відділів, які мають повноваження на проставлення, прийом документів, розгляд та проставлення електронного апостилю. В Миколаївській області таких відділів визначено 13. В самому місті Миколаєві прийом та розгляд документів на представлення електронного апостилю здійснює відділ державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції. А на території це 12 відділів, які діють в містах Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Снігурівці, Новій Одесі, Баштанці, Березанці, Врадіївці, в Новій Одесі. В цілому 13 відділів. Прийом документів здійснюється щоденно з 8 до 17 години у відділі Головного територіального управління юстиції з понеділка по п'ятницю, у відділах територіальних управлінь юстиції в їх робочі дні з вівторка по суботу включно. В чому ж головна особливість
впровадження цієї системи електронного апостилю в Україні? Ну, якщо раніше громадяни України для представлення апостилю на офіційних документах, які вони в подальшому будуть використовувати як офіційні на території інших держав за кордоном, мали звертатися до Міністерства юстиції України, вони мали туди звертатися декілька разів, від 1-2 до 4 разів, оскільки деякі документи потребували заміни на нові зразки. Ну, 2 рази – це однозначно, треба було з'їздити, подати документи і ще раз з'їздити для того, щоб їх отримати в Київ. Це були і в тому числі матеріальні затрати. На сьогоднішній день громадяни, незалежно від місця їх проживання, можуть звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, який займається розглядом документів на представлення електронного апостилю. Жоден відділ не має вправі відмовити громадянину. Документи приймаються, розглядаються і в сканованому виді направляються до Міністерства юстиції України. Там ці документи обробляються. Якщо документи відповідають всім необхідним встановленим умовам, представляється апостиль в електронному виді, який направляється до того відділу, від якого були направлені документи, і посадова особа відділу документи скріплює відповідною маркою встановленого зразку і видає громадянам. Тобто і економія часу, і економія матеріальних коштів. Так, саме так. Скажіть, будь ласка, які органи влади в Україні взагалі мають право проставляти апостиль? Взагалі в Україні апостиль проставляється Міністерством юстиції України на судових документах, на нотаріальних документах, на документах, виданих органами державної реєстрації актів цивільного стану. Також це Міністерство освіти і науки, це стосується документів про освіту, а також це Міністерство закордонних справ, яке представляє апостилі на випусках про несудимість, на довідках про фінансову спроможність, а також інших документах. Дякую і нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми говоримо про інновації, які впроваджуються у системі державної реєстрації. І номер нашого телефону 76 92 42, це номер ви бачите зараз на своїх екранах. Ми працюємо у прямому ефірі, тож, будь ласка, телефонуйте і ставте свої запитання до нашої гості. Ще продовжуючи тему апостилю, важливий момент – це строки його проставлення, тому що часто люди звертаються, коли це потрібно, ну, терміново. Які ж строки встановлено законом? Законом встановлено строк 2 робочих дні. З моменту подання документу до органу державної реєстрації актів цивільного стану для представлення апостилю. Якщо ж документ потребує додаткового розгляду, тобто в центральному органі, а саме в Міністерстві юстиції, можливо, відсутній відбиток печатки посадової особи, яка засвідчила документ, зразок її підпису, або документ має якісь підчистки, або якісь виправлення, такий документ може бути повернутий з відмовою, а якщо він потребує додаткового розгляду, то строк розгляду таких документів може бути продовжений до 20 робочих днів. Дякую. І ось цим новим сервісом, можливістю електронного апостилю, скільки громадян вже скористалися? Ну, на сьогоднішній день це дуже активний сервіс, оскільки дуже багато громадян мають бажання виїхати за кордон або на навчання, або у відпустку. Таким чином, на сьогоднішній день, з моменту запровадження цього апостилю, було прийнято 180 громадян, було перевірено та засвідчено 303 документи. Переважна більшість звернень громадян була безпосередньо до відділу державної реєстрації головного територіального управління юстиції. Значно менша кількість звернень була до районних відділів. І це, зокрема, в нас були відділи по Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську. І по одному зверненню в нас були у Новому Бузі, в Очакові і в Новій Одесі.
Тобто з цим сервісом громадяни вже знайомі, вже ним користуються активно. Дуже активно вони знайомі, користуються. Також цей сервіс дуже популяризується головним територіальним управлінням юстиції. При цьому наголошується на тому, що жодних додаткових плат органи державної реєстрації актів цивільного стану не беруть за представлення апостилю. Справляється лише тільки плата за сам апостиль, яка становить 51 гривню для фізичних осіб і 85 гривень для юридичних осіб. І ще один сервіс, про який сьогодні чи не найбільше відомо серед громадян, це реєстрація народження безпосередньо у пологових будинках, яку можна здійснити молодим батькам. Ось про цей сервіс теж, будь ласка, давайте поговоримо, тому що насправді це дуже зручно, бо молодим батькам в перші дні життя дитини не завжди вистачає часу піти в органи реєстрації і вчасно провести реєстрацію. А так це і зручно, і приємно, і одразу ж дитинка вже зареєстрована. Так, дійсно. З метою приближення адміністративних послуг для громадян Міністерством юстиції було запроваджено ще такий онлайн-сервіс, як вручення свідоцтва про народження в пологовому будинку. І не можна його змішувати з державною реєстрацією, оскільки державна реєстрація все одно відбувається в державному органі. Тобто це відбувається яким чином? Онлайн подається заява? Ні, я вам зараз розкажу. Будь ласка. Значить, першою ластівкою, яка розпочала в Миколаївській області даний проєкт, це став у нас Миколаївський міський пологовий будинок номер 3, в якому було здійснено вручення документів про державну реєстрацію народження дітей Заводським відділом державної реєстрації актів цивільного стану. Процедура відбувається наступним чином. Співробітники органу державної реєстрації актів цивільного стану щодня здійснюють прийом батьків, які народили дитину. Безпосередньо в пологовому будинку, де вони розглядають і приймають документи, після чого документи направляються до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, де готуються актові записи, де проводиться безпосередньо державна реєстрація, видруковується свідоцтво про народження, і наступного дня ці документи вручаються також безпосередньо в пологовому будинку батькам дитини. І додому малюк повертається вже з першим своїм документом. Так, вже з першим своїм документом, отриманим в пологовому будинку. В грудні минулого року, 15-го числа, як ми вже зазначали, такі заходи були проведені в третьому пологовому будинку. 17 грудня аналогічні заходи були проведені у першому пологовому будинку. І в рамках всеукраїнського флешмобу 4 січня вже цього року в другому пологовому будинку були проведені аналогічні заходи із вручення документів про народження дитини саме в пологовому будинку. В урочистості це було проведено. Але це ви говорите дати урочистих вручень, а так, подібні вручення відбуваються щодня. Щодня. Після чого було ж запроваджено поточний прийом документів в пологових будинках. Щодня працівники органів ДРАЦ в 2 години, в різних пологових будинках за домовленістю з керівництвом пологового будинку для зручності і медичному персоналу, і зручності наших працівників, було визначено час, в який працівники органу ДРАЦ знаходяться в пологовому будинку. В переважній більшості це 2 години щодня. Приймаються, розглядаються документи, і наступного дня вони вручаються молодим мамам. Дякую вам за відповідь. Ми маємо запитання від глядача. Алло, доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня. Як вас звати? Мене звати Любов Анатоліївна. Ваше питання. У мене такий вопрос. Ми жителі дачі і ждем приписку, когда же она у нас будет.
Дякуємо за питання. Я думаю, що все ж таки це не за адресою запитання до вас. Люди, які проживають у дачному присілку, питають про реєстрацію. Куди звернутися? Можливо, ви перенаправите зараз? Ну, з даним питанням доречно звернутися до міграційної служби України. Будь ласка, звертайтесь до міграційної служби України, тому що управління державної реєстрації це не входить до їхньої компетенції. Але дякуємо вам за дзвінок і за увагу. І ще раз нагадую номер телефону 76 92 42. Ми говорили з вами про реєстрацію народження, тому доречно буде зараз нагадати, які ж документи необхідно надати молодим батькам для того, щоб зареєструвати народження дитини. Для того, щоб зареєструвати народження дитини, як в державному органі, так, до речі, і в пологовому будинку, молоді батьки повинні подати, в першу чергу, це медичне свідоцтво про народження, видане медичним закладом будь-якої форми власності. Це основний документ. Разом з медичним документом про народження дитини подаються паспорти батьків або одного з них, а також документ, на підставі якого можна вирішити питання щодо внесення відомостей про батька до актового запису про народження. Це може бути свідоцтво про народження, якщо батьки перебувають у шлюбі. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, може бути подана спільна заява батька і матері дитини для визначення походження дитини. У разі, якщо мати дитини не перебуває у шлюбі і нема особи, яка має намір визнати себе батьком дитини, подається в такому разі заява матері про внесення відомостей щодо батька відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України. І якщо з якоїсь причини молоді батьки не скористаються можливістю подати документи безпосередньо у пологовому будинку і там же отримати свідоцтво, давайте нагадаємо, в які ж терміни необхідно все ж таки провести реєстрацію народження, якщо це відбуватиметься безпосередньо в закладах юстиції. Якщо мова йде про державну реєстрацію народження в закладах, в органах юстиції, батьки мають невідкладно, але не пізніше одного місяця від дня народження дитини подати заяву про державну реєстрацію народження дитини. У разі порушення цього строку на батьків-порушників накладається адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Дякую за відповідь. І наприкінці нашої програми варто було б підвести своєрідний підсумок і порівняти кількість проведених реєстрацій державних актів цивільного стану минулого року і поточний. Якщо ми будемо порівнювати загальну кількість державної реєстрації актів цивільного стану, то в цілому ми можемо сказати, що йде значне зниження по всіх видах державної реєстрації. Так, якщо, наприклад, у минулому році було зареєстровано трошки більше 40 тисяч актів цивільного стану, то у 2014 році було зареєстровано близько 42 тисяч актів цивільного стану, що на 3,5% менше в цьому році, ніж у минулому році. Якщо ми будемо говорити про окремі акти цивільного стану, можна зазначити значне зниження державної реєстрації народження дітей. В минулому році кількість зареєстрованих немовлят становила 11,5 тисяч. В той час, як в минулому році, в 2014-му, ця цифра наближувалась до 14 тисяч. Тобто ми вбачаємо майже на 12% зниження народжуваності дітей. Водночас стабільним залишається показник державної реєстрації народження дитини відповідно до частини 1 статті 135. І у 2015, в 2014 і в 2013 році він становив 13% від загальної кількості. Нагадайте, будь ласка, що саме маєте на увазі, тому що, можливо, хтось неуважно слухав. На увазі мається народження дитини у матері, яка не перебуває у шлюбі. Ну, тобто, як ми говоримо, матері одинокі. Коли дані про батька записуються зі слів матері. Так, саме так. Крім того, в минулому році громадяни менше стали змінювати свої персональні дані, зокрема, це прізвище або ім'я, у порівнянні з минулим роком. Цей показник став нижче майже на 17,5%. При цьому розірвання шлюбу
в нас тримається цілком на рівному рівні, як у 13-му, 14-му, 15-му роках. І становить десь приблизно від 1300 до 1400 актових записів. Але не можна сказати, що в нас знизилась кількість розірвань шлюбу, оскільки на сьогоднішній день ми знаємо, що з 2010 року, з 27 липня, рішення суду про розірвання шлюбу є остаточним документом і не підлягає державній реєстрації в органах РАЦ. І тому на сьогоднішній день працівники органів не завжди бачать об'єктивну картину щодо розірвання шлюбу. Так, саме так. Я дякую вам, пані Ольго, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. На жаль, час нашого ефіру сплив дуже швидко, тому що насправді багато є напрямків, які хотілося б висвітлити. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось у студії телеканалу «Миколаїв», щоб далі говорити про ті інновації, які впроваджуються у системі державної реєстрації України. Дякую і вам, шановні глядачі, за увагу. Залишайтесь і надалі з телеканалу «Миколаїв». На все добре!